Яка у вас ми зараз знаходимося на Бахмутському напрямку між Солидаром і Бахмутом. Боронимо наші землі. Яка там ситуація з того, що можна говорити? Ну, бо ми знаємо, що там дуже непросто. Нашому підрозділу «Свободи», як зазвичай, вже після Сєвєродонецьку, Ірпіня і Бучі, Рубіжної і так далі, таланить на найгарячіші точки. Ну, не дивно, бо ми батальйон оперативного призначення. Тому зараз найгарячіша точка, на мій погляд, ну, окрім, мабуть, Донецького і Авдіївського напрямку, там теж важкі бої, це Бахмутський напрямок. Ворог стягнув сюди, нам здається, все, що тільки можна, і навіть трошки навчених солдатів теж. Тому що вони себе ведуть не так, як мобіки, вони більш організовані, вони не бояться вночі атакувати наші позиції. Хвилі за хвилею ми їх вбиваємо, їх ніхто не витискає, вони зараз лежать, слава Богу, що температура трошки понизилися, так вони не набухають, їх собаки не їдять. А так, зазвичай, ситуація, як і завжди, вбиваємо ворога, на жаль, несемо втрати, наші побратими, багато дуже поранених серед побратимів, і декількох уже немає з нами. Але, не дивлячись на це, ми розуміли, як добровольці, куди ми йшли, що буде, ми тримаємо разом з Збройними силами України, в тісному сплітінні вірені нам території, це під Бахмутом, я вже казав, Курдюмівка і інші села. І не збираємося нікуди відходити. Ворог, ну, скаженів просто, вони рвуться, дійсно треба Суровікіну на цьому хоч якісь перемоги, а їх можна зробити тільки там, де в нього нарощений кулак. Кулак у нього був нарощений якраз на Донецькому напрямку. Це, з одної сторони, дуже цікавий для них напрямок, а з другої сторони, дуже позорний. Тому що за 8 років вони змогли дійти тільки до окружної дороги міста Донецьк. Щоб кияни розуміли, вони, якщо брати аналогію до Києва, зараз знаходяться трохи далі, ніж жуляни, але до Вишневого ще не дійшли. Тобто про Шатравневе, там наполовину наше, Авдіївка – це за окружною дорогою Донецька. Половина наша, половина у сепаратистів, але вона так і була і 8 років тому. На жаль, Водяне і Піски ми практично втратили. Але це більше, ніж кілометр, тому там нічого страшного не відбувається, крім того, що точаться дуже важкі бої. А, слухайте, Ярославе, там речник східного угруповання військ Сергій Черватий каже, що росіяни під Бахмутом ледь не по батальйону щодня втрачають. І десь читала, не пам'ятаю від кого з військових, що ситуація яка? Ну їх женуть оце, знаєте, як за родину, за Сталіна, просто артпідготовка, і вони пішли. Ну і така. Так і є, підтверджую. Тобто іде дуже маленька артпідготовка. І навіть під час артподготовки вони біжать на наші позиції з криками «Ура!» і так далі. Ну, це виглядає безглуздо, особливо, коли це відбувається вночі. 2-3 дні тому вони мали деякий успіх, тому що був дуже величезний туман. Зараз, завдячуючи волонтерам і побратимам, у нас є очі, тепловізори, прибори нічного бачення і так далі. І ми все бачимо і відповідаємо їм мінометним вогнем і стрілецькою зброєю так само. Десь декілька днів тому були такі випадки, що у хлопців дуже не швидко, але ж дуже динамічно закінчувалися набої до стрілецької зброї, тому що стільки перло ворога, що навіть ті 10-12 рожків, які повинен боєць мати на передовій, вони дуже швидко закінчувалися, дивлячись на ту масу, яка на нас пре. Дійсно, там працюють, мені здається, не мобілізовані, а професіонали. Не буду там восхваляти якусь армію Вагнера. Ми знаємо, з ким вони її посилили. Це колишні зеки, насильники, вбивці, грабіжники, домушники і так далі. Я не вважаю це посиленням, це послаблення особливо морального духу. Але ж росіяни ніколи не користувалися здоровим глуздом, і вони все роблять, і як вони кажуть, наперекор судьбі. Ну, наперекор судьбі вони зараз гарно... Так, Ярославе, наперекор судьбі, але на автоматну чергу. Ну, наперекор судьбі, але на автоматну чергу. Ну, тож, ну, навіть якщо нема здорового глузду, ну, якийсь ж інстинкт збереження є. Логічних кроків, які роблять воїни.
Вони біжуть, кричать, вмирають. Ну, це все як в Другій світовій війні в описах, в споминах німецьких кулеметників, коли русський солдат біжав з лопаткою, от, і вони, коли вже 5 слоїв тих русських солдатів ваняк лежало, вони починали вже сходити з глузду. Тут все теж повторюється, ніяких висновків за 80 років вони не зробили, армія по-іншому одягнута, але діє так само без глузду, як і 80 років тому. Ярославе, після відступу з Херсону вони будуть посилювати східні напрямки, що ви очікуєте? Ну вони просто двома колонами будуть йти на, ну, на розстріл. Ну, треба, ну, у мене є дуже великі сумніви, що вони добіжуть до аж Донецьку і там посилять цю групировку, вона і так там доволі таки сильна, і, але ж послабити свої загороди, отряди, які зараз і противопіхотні, там противотанкові редути, які вони набудували на лівому боці Дніпра, послабити їх і піти на Запорізький чи Донецький напрямок, я дуже сумніваюся, що так буде. Тим паче, всі вони повинні, ми повинні розуміти, що всі вони думають про те, що їм треба кудись відходити. А якраз їм відходити дуже зручно, поки є можливість на Кримське півострів, а потім далі тікати. Ніхто, я думаю, з них не планує тікати через цю Україну, через Маріуполь, Донецьку область, аж до Таганрога. От, тому ми очікуємо, звісно, тут можливо і посилення якесь буде, але за рахунок більше мобіків, яких тут прибуває дуже багато. Тому що у нас динаміка здачі у полон, ну, просто шалена, і вже ми думаємо про те, де їх зберігати, як їх харчувати і хто їх буде охороняти. Тому що, ну, у нас людський ресурс не безкінечний. Ярославе, наостанок розкажіть, на тепловізори зібрали, якщо ще збираєте, то кажіть, куди нести гроші? Ой, звісно, збираємо, тому що, по-перше, у нас це все буває і втрачається, буває і ламається і так далі. Не тільки на тепловізори, у нас розробний матеріал дрони, які постійно збиває ворог, і їхні радіоелектронні засоби садять на свої території. У нас постійна нехватка з тепловізорами, у нас постійна нехватка з старлінками, тому що, ну, вибух біля старлінка, він весь посічений, електроніка розбита, його немає. А це все не тільки зв'язок між позиціями, якщо у нас з раціями якісь проблеми, хоча у нас рації є, Моторола шифровані і так далі, а це насамперед зв'язок з рідними і з командирами, які повідомляють, що за 4 доби чи за 5 діб з особистим складом нічого поганого не відбулося. Щоб це все працювало, нам дійсно потрібні якісь оперативні вливання коштів, а вже наші побратими, наші партнери і волонтери і в Словаччині, і в Польщі це все закупають і оперативно везуть на Київ, потім сюди відправляємо. Ну, щоб ви розуміли, ще тиждень тому ми починали збирати на Starlink, назбирали на 6 Starlinkів, і вони вже з Словаччини практично доїжджають до Києва. Тобто це все відбувається дуже швидко, це налагоджене одне питання в грошах, яких, як зазвичай, не вистачає. Куди нести, якщо хтось хоче вам задонатити? Ну, я в редакції можу передати картку, у нас є у батальйона картка, на яку збираються кошти туди. У нас на сайті, в інтернеті, в Фейсбуці, ну, скрізь є батальйон «Свобода», наберіть там, скрізь є наші реквізити.